Привіт, юний друже! Сьогоднішня наша історія на 21 березня. Чи легко бути дитиною? Якщо не навернетеся і не будете як діти, не увійдете до Царства Небесного. Матвія, 18 розділ, 3 вірш. У Ігоря був поганий настрій. Він ходив взад, вперед, по кімнаті та бубунів. Всі мене повчають, не дають жити, як я хочу. «Чим ти обурений, онучку?» – запитав дідусь. «Знаєш, як важко бути дитиною?» – відповів Ігор та заплакав. Дідусь посадив онучка на коліна і сказав: «Так, Ігорчику, всім нам час від часу буває нелегко. Дорослим також важко бути дорослими. Доводиться вирішувати різні труднощі. Коли мені в житті зустрічаються труднощі, я молюся Богу і кажу: "Я твоє дитя, допоможи мені". І Бог завжди приходить мені на допомогу і дає спокій в серце. Ти ж дідусь, як же ти можеш себе називати дитям? Здивувався хлопчина. Ми всі діти Божі, бо хоче, щоб ми йому довіряли, як діти, пояснив дідусь. Виявляється, що я дитина, і ти, дідусю, дитина. Давай ми, як діти, помолимось Богу і розповімо йому, як це важко бути дітьми, запропонував хлопчик. Дідусь та онук помолились. Після молитви Ігор обійняв дідуся і промовив: «Мені стало так спокійно на серці!» «Це Ісус дарував нам мир і спокій», – сказав дідусь. Важливо, в труднощах завжди звертайтеся в молитві до Бога.